Друзі, привіт на моєму каналі! Україна неймовірно багата на талановитих людей, художників зокрема. В Україні народилася велика кількість митців із всесвітньо відомими іменами, але Росія їх вкрала. Дивіться відео до кінця, буде цікаво. А поки обов'язково підпишіться на канал, якщо ви ще цього не встигли зробити. І обов'язково ставте вподобайку на цей відеоролик, щоб якомога більша кількість людей змогла його побачити. Приємного вам перегляду! Казимир Малевич. Художник-авангардист, якого росіяни помилково вважають представником їхньої культури. Народився та сформувався як художник в Україні. Надихала його саме українська культура. Малевич є одним із засновників нових напрямків абстрактного мистецтва, супрематизму та кубофутуризму. Немає жодної людини, яка не знала б про існування картини «Чорний квадрат», яка принесла художнику світову славу. Казимир Северинович Малевич народився 1879 року в Києві. Батько – поляк, директор цукрових заводів. Мама – українка, родом з Полтавщини, була домогосподаркою. Оскільки родині доводилося часто переїздити у зв'язку з особливостями роботи батька, до повноліття художник жив у різноманітних містечках і селищах української землі – на Поділлі, Харківщині, Чернігівщині. Згодом це відобразиться в його творчості. Пізніше в автобіографічних нотатках Малевич буде називати себе українським художником та з теплом згадувати усі українські міста, в яких доводилося жити, і зазначатиме, що його завжди тягнуло до Києва. Казимир Малевич протягом усього життя підкреслював, що його художнє бачення світу сформувало саме українське село. Мистецтвознавці, які вивчали його творчість, знаходять цьому підтвердження. Українська сільська хата, розписані печі, настінні розписи, вишитий текстиль – усе це згодом трансформувалося і знайшло втілення в його супрематичній та кубістичній творчості. Незважаючи на радянську політику проти української мови, Малевич часто писав листи українською, іноді суржиком. У період 1928-1930 років Казимир Малевич викладав у Київському художньому інституті. Тоді ж він написав кілька статей про новаторське мистецтво у Харківському журналі «Нова генерація» та у Київському альманах «Авангард». У творчості Малевича була відображена тематика Голодомору 1932-33 років. Багато картин, написаних в 30-х роках, містять в собі завуальовані повідомлення. Це картини протесту, тому роботи того часу навмисно датовані більш раннім періодом. 1930 року Сталін оголосив чистку всім спеціалістам високої кваліфікації. Тоді з Київського художнього інституту під репресії потрапили всі досвідчені першокласні художники. Того ж 1930 року Малевича почали катувати в Ленінградському ОДПУ. Під час катувань йому вводили воду в сечовивідний канал і таким чином вимагали зізнатися в псевдошпіонажі. Як наслідок розвинулася хвороба простати, від якої 1935 року художник помер. Ілля Рєпін – всесвітньо відомий художник, якого теж помилково називають російським. Ілля Рєпін – це знаменитий український художник-реаліст, відомий історичними та побутовими сценами. Його пензлю належить чимало відомих картин. Зокрема, запорожці пишуть листа турецькому султану. Протягом 68 років творчої діяльності він створив понад 1000 творів мистецтва. Художник народився в місті Чугуєв Харківської області. Українська тематика проходить через всю його творчість. Вперше це знайшло втілення в його дитячій акварелі «Бандурист». Тоді автору було 15 років. Навіть остання його картина про Україну – «Гопак». Ілля Рєпін написав портрет Тараса Шевченка та створив 4 ескізи до проєкту пам'ятника Шевченку. Ілля Рєпін вів моду на запорозьку тематику в мистецтві. Він поважав запорожців за те, що вони були бравими лицарями, які вміли постояти за волю свого народу. Зазначу, що на той час справжня історія козацтва і гетьманщини були під негласною забороною Російської імперії. Зображати реальні події з історії козацтва було не лише комерційно невигідно, а й небезпечно. В близькому оточенні художника прикладом цього був історик Дмитро Яворницький. Його відправили до Середньої Азії, а потім до царства польського, подалі від його занять козацькою тематикою. Відомий історик Яворницький був другом художника та в листуваннях допомагав Рєпіну із сюжетами його картин. Знайомство Рєпіна з Яворницьким відбулося на роковинах Шевченка. З цього моменту дружба між ними тривала все життя. Рєпін часто звертався до допомоги до історика, наприклад, під час роботи над картиною «Гайдамаки». Також на створення цього полотна вплинула поема «Гайдамаки» Тараса Шевченка.
Шевченка. У 1885 році на виставці передвижників Ілля Рєпін продемонстрував картину «Іван Грозний вбиває свого сина». У 1892 році на виставці вперше була представлена картина «Запорожці пишуть лист турецькому султану». Над нею художник працював 11 років. Ідея картини з'явилася, коли художнику було 34 роки, а реалізувати вдалося лише в 47. Художник ретельно вивчав козацький одяг, зброю, довго шукав моделей та консультувався з Яворницьким. Полотно викупив Олександр III, заплатив за нього шалену суму на той час – 35 тисяч рублів. Українські сліди бачимо й в іншій знаковій роботі «Не чекали». На картині ми бачимо портрет Тараса Шевченка. Навіть в останні роки життя Рєпін пов'язував свою творчість з Україною. Мова йде про картину «Гопак». Рєпін писав її з великими перервами. На картині зображені не всі деталі, які задумував митець. Робота так і залишилася недописаною. В останні дні життя художник ледь підповзав до неї, хапався за меблі, але роботу продовжував. Ілля Рєпін похований у своєму саду під горою, яку ще за життя назвав Чугуївською, в пам'ять про українське місто Чугуїв, в якому він народився. Іван Айвазовський. Справжнє ім'я Іванець Костянтинович Гайвазовський. Народився 1817 року у Феодосії. Перші роки Айвазовського пройшли в бідності внаслідок розорення батька. Родина не мала грошей на художні матеріали, тому майбутній художник малював вугіллям на білих стінах. Його талант помітив архітектор Яків Кох, який пізніше допоміг хлопчикові вступити до гімназії, а згодом і в Петербурзьку академію мистецтв. Саме в академії Ованеса почали називати Іваном на російський манер. Айвазовський з'явиться дещо згодом. За винятковий талант Івану скоротили академічний курс на 2 роки. Він закінчив навчання із золотою медаллю першого ступеня і одержав право на поїздку за кордон в Італію. Готуючись до поїздки, художник понад місяць жив на квартирі Шевченка. Тарас Шевченко описав їх проводи в автобіографічній повісті «Художник». В Італії Іван зустрівся зі своїм братом Ченцем. Саме брат порадив змінити прізвище, щоб воно було ближче до прізвища предків – Айвазян. Таким чином з'явився звичний нам Іван Айвазовський. В Італії художник сформував свою манеру письма. Іван Айвазовський звернув увагу на те, що картини, які він ретельно вимальовував на пленері, менше захоплюють глядачів. Натомість роботи, які він виконував у майстерні, з пам'яті, дуже подобалися публіці. Тому художник прийняв рішення писати виключно в майстерні. У цьому художнику допомагала його феноменальна зорова пам'ять. В Італії він створив близько 50 неймовірних картин. 1843 року Айвазовського запросили на ювілейну виставку в Лувр. Паризька публіка була в захваті від його полотен. Паризька академія мистецтв нагородила митця золотою медаллю. Художник отримав світове визнання і повернувся до Росії. Далі Російська академія мистецтв надала митцю звання академіка. Тоді художнику було лише 27 років. Айвазовський навіть отримував пропозицію імператорської родини стати придворним живописцем, але художник відмовився і повернувся до Феодосії. Краса українських краєвидів надихала художника на створення неймовірних полотен. Іван Айвазовський протягом понад 60 років творчої кар'єри взяв участь у 120 виставках. Багато з них були персональними. Айвазовський створив понад 6 тисяч картин, які зараз прикрашають найбільші музеї світу та приватні колекції. Також художник займався благодійністю. Він активно допомагав розвитку Феодосії, заснував картинну галерею, сприяв прокладанню залізничної колії в Джанкой. Завдяки його ініціативі у Феодосії з'явилися археологічний музей, міський концертний зал, бібліотека, вірменська та художня школи. За заповітом, після смерті Айвазовського його будинок і картинна галерея із 49 картинами перейшла у власність Феодосії. Остання картина, над якою художник працював навіть за кілька годин до смерті – вибух турецького корабля. Архип Куїнджі – художник, який вмів зобразити світло таким чином, що воно оживало на полотні. Його картини нікого не залишали байдужим. Навколо його творчості ходило багато пліток. Хтось думав, що Куїнджі використовує ілюзіоністські прийоми для досягнення сяйва. Хтось спростовував живописні прийоми використанням якихось незвичайних особливих фарб. Були навіть люди, які підозрювали художника у зв'язку із нечистою силою. Насправді ж, таланту художника допомагало використання фарб на основі бітуму, які чудово підходять для зображення контрастних темних об'єктів. Але в цього є й зворотня сторона медалі.
Оригінали картин темніли з часом. Архип народився 1841 року в передмісті Маріуполя, в Карасівці. Відомі 3 дати його народження – 41-й, 42-й і 43-й роки. Після смерті художника в архівах знайшли 3 паспорти, в яких вказані різні роки. Навіть сам художник не знав точний рік його народження. Він дуже рано став сиротою. Тоді хлопчика забрав до себе дядько. Архип з дитинства звик до праці. Під час його підробіток в пекарні господар закладу помітив талант хлопця до малювання і порадив їхати до Айвазовського в Крим. Куінджі прислухався до поради. Айвазовського було складно вразити. Він не побачив особливого таланту в Куінджі, але звернув увагу на його неймовірну цілеспрямованість і певну нахабність. Айвазовський запропонував лише пофарбувати паркан і допомогти по господарству. А от брат Айвазовського зглянувся і сам дав хлопчику кілька уроків живопису. За 3 роки, які Архип Куінджі провів у Айвазовського, він навчився змішувати фарби та сам створив кілька нових відтінків. А щойно Куінджі виповнилося 17 років, його попросили піти з майстерні великого майстра. Куінджі поїхав вступати до Петербурзької академії, але перша і друга спроби були невдалими. Художник не збирався здаватися. Цілеспрямований Куінджі на 3-ті вступні іспити взяв із собою написану ним картину, яка справила враження на комісію. Тоді він отримав звання вільного художника. Куінджі взяли в академію лише через 2 роки, але за цей час в митця змінилися пріоритети, і художник не закінчив навчальний заклад. Як тільки публіка і арт-критики оцінили майстерність Архипа Куінджі, він вирішив покинути навчання. 1870-ті роки були періодом розквіту його творчості. 1878 року художник брав участь у всесвітній виставці в Парижі. Тоді багато французьких критиків відзначали особливий стиль його полотен. Архип Куінджі особливо пишався картиною «Місячна ніч на Дніпрі», яку називав головною картиною свого життя. Щодо публічної демонстрації, картину продали князю Костянтину Романову. Куінджі настільки любив свій шедевр, що 1880 року влаштував виставку однієї картини. Жителі Санкт-Петербургу вишуковувалися в чергу, щоб побачити полотно. Є навіть інформація, що дехто наважувався заглянути за картину, щоб переконатися, що позаду неї немає лампи, яка може підсвічувати місячне сяйво. Художник багато писав. І напружена праця виснажила майстра. Це позначилося на творчості. Картина «Дніпро вранці» не викликала захоплення ні у публіки, ні у критиків. Вишенькою на торті стала стаття, в якій художника звинуватили в одноманітності робіт. Це дуже негативно вплинуло на Куінджі. Він перестав експонуватися. Понад 20 років тривало художнє мовчання. В цей період Куінджі викладав в академії, але у виставках участі не брав. Хоча робота тривала, і він створив понад 200 ескізів, які зараз вважаються неймовірними зразками імпресіонізму. Мовчання перервалося 1901 року. Вперше за багато років Архип Куінджі показав нові картини своїм учням і деяким друзям. «Вечір в Україні», «Березовий гай» та «Христос в Гециманському саду». Того ж року художник влаштував публічну виставку. Вона мала шалений успіх, а далі було нове мовчання. До самої смерті Куінджі не показував публіці жодного нового полотна. Останні роки життя художник страждав від хвороб та майже не покидав дім. 1910 року, у віці 68 років, художник помер. Учні Куінджі несли на руках його труну з Академії мистецтв до цвинтаря. За життя художник був дуже добрим та допомагав жебракам. Вони теж приєдналися до процесії.